Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Яна Степаненко. І про перші події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У селі Єлизаветівка Петриківського району згорів будинок. Пожежники гасили вогонь декілька годин. Займання було в одній із кімнат помешкання. Під час пожежі постраждав чоловік. Він отримав тяжкі опіки. Його негайно ушпиталили. Вийшов з коми, але все ще в тяжкому стані. Лікарі другий тиждень борються за життя 13-літнього хлопця, якого наприкінці листопада збила машина на вулиці Чернишевського. Деталі від кореспондентів «Відкритого». На цих кадрах видно, як хлопець переходить дорогу на зелений сигнал світофора. І прямо на пішохідному переході його збиває автомобіль. Його з численними травмами ушпиталили до дитячої обласної лікарні. У нього дуже важка травма, сполучна, відкрита черепно-мозкова травма, забій мозку третього ступеню, геморагічні забої лобної ділянки, перелом склепіння та основи черепу. Також хребетна травма, вивіх першого хребця шийного. З цим пов'язана важкість його травми. Максим щойно вийшов з коми, але все ще у вкрай тяжкому стані. Лікарі поки не дають прогнозів, кажуть, все залежить від самого хлопця. Деякі встановлюються достатньо неплохо за півгода, за три місяці, деякі через півтора місяця. Тому це настільки все індивідуально, з однієї сторони, і з іншої сторони, все-таки во многом залежить від степені повреження головного мозку. Тетяна зі сльозами згадує той страшний день. Каже, захвилювалася, коли син вчасно не повернувся додому, а на його мобільний відповіли чужі люди. Відповіла поліція, мені сказали, що дитина збила машину. Як виявилося, вже потім позже по відео, сам момент ДТП пройшов 26 хвилин. Тобто я буквально на хвилину опоздала. Дякую врачам скорої, вони прибули через 3 хвилини. Забрали дитину в Мечниково, там його стабілізували і перевезли сюди. Хлопець переніс вже дві операції. Попереду ще одна. Тетяна каже, родина щодоби витрачає 4 тисячі гривень на лікування сина. Водію, який збив хлопця, про підозру поки не повідомили. Він на свободі. Поліція ситуацію коментує так. Слідчим підрозділом відкрито кримінальне провадження з частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Зараз триває досудове розслідування. Вказана стаття передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років позбавлення волі. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Ярослав Засоба, OpenNews, телеканал «Відкритий». У Дніпрі планують підвищити тарифи на опалення для мешканців житлового масиву «Лівобережний». Питання винесли на публічне обговорення, але остаточне рішення – за Нацкомісією, що регулює сферу енергетики. Вона і встановить нову ціну на тепло. Без урахування ПДВ оплата передбачається 1189 гривень 79 копійок за гігакалорію. У НКРКП проводяться планові перевірки ліцензіатів, та це все буде з'ясовано при перевірці. Будуть також ще підтверджені ті матеріали і ті витрати, які вони надали до обґрунтувань до включення тарифів. А якщо вони виявляться меншими, це тариф буде знижено. Поєднали береги. У Кам'янському відновили автомобільне сполучення між лівим та правим берегами. Декілька місяців відрізок мостового переходу через Дніпро було перекрито. Проводили капремонт температурних швів. Наразі нові конструкції готові до експлуатації. Під час капремонту фахівці демонтували старі конструкції. Нові водонепроникні стійки до механічного та температурного впливу. Всього в течение этого года мы отремонтировали 6 аварийных швов. Эти швы сделаны по немецкой технологии. Срок службы составляет свыше 30 лет и гарантия составляет до 10 лет. Інженерна конструкція мосту складна. Шви мають звужуватися та розширятися в залежності від пори року. Назначення шва – це компенсація температурних розширень конструкції моста. Переправа через Дніпро експлуатується з 1996 року. З того часу деформаційні температурні шви капітально не ремонтували жодного разу. Зношені конструкції продовжать міняти і наступного року. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Ірада Акімова, Андрій Кравцов, OpenNews, телеканал «Відкритий».
Постійні стреси, відсутність вітамінів та погодні умови – все це негативно позначається на здоров'ї людини. Проте медики наголошують, усі хвороби починаються з голови. Стреси руйнують нервову, ендокринну та імунну системи. Тож, аби підтримати організм холодної пори року, лікарі радять вживати побільше вітамінів. Середньостатистична доза вітаміна С – це 80 мг. Що нам це може забезпечити? Допустимо, 100 грамів червоного перцю, солодкого, червоного, містить десь біля 150 мг. З'їдаємо 100 грамів, на 2 дні ми забезпечимо вітаміном С. Одне ківі – десь біля 100 мг. У Дніпрі відкрилася виставка робіт молодих скульпторів – експозиція у Музеї українського живопису. На ній роботи 14 авторів з різних куточків України – митцям від 17 до 35 років. Скульптури виготовлені з різних матеріалів – від скла до металу. Ми просто намагаємося інтегрувати скульптуру в життя нашого міста. І от можна починати з малого, з виставки, і потім далі розвиватися. Ну, плюс до того, це є ще шанс для молодих художників виставитися, показати свої роботи. Сучасне мистецтво, скульптура так само, вона спонукає глядача не лише до естетичного задоволення, а й до роздумів. Тому що сучасне мистецтво, воно концептуальне. Новий рік за кілька тижнів, і пора прикрашати свої помешкання – ялинки, гірлянди та різдвяні віночки, які останнім часом стали дуже популярними в Україні. Для телеканалу «Відкритий» дніпровська майстриня провела майстер-клас і виготовила новорічний віночок. Як це було? Дивіться далі. На столі десятки шишок, новорічні кульки і найголовніше – основа під віночок. Сім'я Гурінових готова до майстер-класу. Юлія займається рукоділлям зі школи. Останнім часом створює такі прикраси для друзів та знайомих. Запропонувала зробити новорічний віночок і для телеканалу «Відкритий». Обмотали, зробили форму, такої по толщині нам хочеться, дуже толстий, не дуже толстий. І потім обматуємо цю всю основу або мішками, або лентами, або, як у є, у багатьох хазяйках, є якась ткань. Зробити прикрасу можна з будь-чого, що потрапляє під руки. Головне – бажання, каже Юлія. Беремо картон, вирізаємо діаметр такий нам, як подобається, вирізаємо такий бублик. Потім беремо рекламу, яку нам сують всі в почтові ящики, достаємо цю рекламу, жмакаємо її і на скотч цепляємо до цього картону. І виходить отакий бублик. Мирослава і Тимофій вперше роблять власні віночки. Діти задоволені результатом. Я зробила внизу по три шишки, в них положила бусини та зробила обводку, що не доробила, обводку шишок внутрі цього віночка. Я з самого початку почав відбирати червоні деталі та вже уявляв, як це буде виглядати. Юлія робить віночок для студії новин Open News, а я спробувала змайструвати собі власний. Юля порадила мені працювати із синім та жовтим кольорами. Для свого різдвяного віночка я обрала трошки шишок, додала новорічних кульок та оздобила це жовтим бантиком. Виходить досить непогано, але ще ми не закінчили наш результат. Віночок повинен бути гарним та одразу впадати в око. Тим, хто хоче власноруч виготовити віночок, Юлія радить налаштуватися на позитив і лише потім брати ножиці до рук. Бо різдвяні прикраси мають створювати свято. Аліна Мирко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до наступної зустрічі в ефірі.